Ніхто не живе для себе самого. І ніхто не вмирає для себе самого. Якщо живемо для Господа, живемо. І якщо вмираємо для Господа, вмираємо, є бо ми Господні. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава Богу. В традиції Австро-Угорської імперії, коли хоронили цісаря з роду Альсбургів, похоронна процесія йшла малим колом Відня і приходила до брами францисканського монастиря, які були закриті. Вся браття і священники брали участь в похоронній процесії. В монастирі залишали чергового, скромного брата-монаха. І церемоніал похоронної процесії стукав голосно у браму, і звідти чувся голос «Хто?». І церемоніал мовив: «Принесу я славовельможного австро-угорського цісаря, той, що володів землями не тільки Австрії, а цілої Великої імперії, великий політик, великий господарник». І за брамою було чути: «Нема такого». Потім церемоніал перечислював на другий запит, що принесли громадського діяча, великого мецената. І знов нема такого, знов стукали в браму, знов питалися «Хто?». І знову це був цісар, який був меценат культури, медицини, освіти. Нема такого в книзі життя. Коли вичерпалися всі регалії цісаря, на запит «Хто?», слуга Божий Йосиф, раб Божий Йосиф. І було чути, є такий в книзі життя. Відкривалися брами, і цісаря заносили до поховальної зали. Дорогі в Христі, Дмитро дістав визнання і в народу, бо став народним героєм. Дмитро став визнаним в державі, бо має золоту зірку героя. Дмитро визнаний своїм родом, нацією, народом. Дмитро визнаний своїм корінням, своїм родом. І ці зірки найбільш вагомі. До Дмитра сьогодні признається його церква, до якої він належав. До Дмитра признається Бог, який теж помер 33 роки. Але воскрес, щоб ми зазнали усі з вами воскресіння. Дмитро був слугою Божим. Був одним із нас у своїй церкві. Був сином матері. Був сином народу. Був сином і тим, який наслідував Бога у його заповідях. Бо він, його творець, влив йому душу надзвичайну відвагу, через котру став героєм. Але він теж був сином рідної землі, сином народу, найбільше сином
своєї мати. І залишиться. Залишиться ним, бо церква сьогодні, проголошуючи вічну пам'ять, буде молитися щосуботи за упокійним богослуженням, за тих, хто відважно боронив нашу землю, наш народ, нашу церкву, хто боронив Бога, аби ворог його не забрав з душ наших дітей, наших вірних. Ніхто не живе для себе самого, і ніхто не вмирає для себе самого. У світі сьогодні бачимо, як світ стає егоїстичним. Тільки моє, для мене, мені. Сьогодні західний світ, мабуть, вчиться в тому університеті війни в Україні, як можна жити не для себе самого. Ми всі з вами разом дивуємося, адже ідеологія України не працювала для того, щоб виховати отакого Дмитра. Ідеологія не мала часу, не мала грошей. Де вони взялися? І тому сьогодні скажу словами Томаса Мертона. Благодатна кров. Кров наших патріотів, мучеників за державу і за церкву стала благодатною росою, на якій зростають нові покоління християн і нові покоління молодих, яскравих патріотів. Ніхто не живе для себе самого. І ніхто не вмирає для себе самого, якщо живемо для Господа, живемо, якщо вмираємо для Господа, вмираємо, єбо ми Господні. Казав сьогодні наш патріарх Святослав, що пам'ятає Дмитра, пам'ятає його з Патріаршого собору, пам'ятає його як молодого яскравого, який відділявся, пам'ятає його і пам'ятатиме його рідна земля. І хочеться сьогодні усім нам пригадати слова Франка. Єсть Бог. Я вірю це, я знаю, його у власному серці маю, його у творі я бачу, його в собі, знаходжу вдачу, він моїй совісті говорить і мною нищить, мною творить. Щоб загладилась моя провина, віддав за мене свого сина, і щоб мої могутні крила не зупиняла, не гнітила важка матерія інтерність, він дав душі мої безсмертність. Дав запоруку безпохибну, що як умру, то не загибну, що смерть моя не скін фатальний, а вхід до раю тріумфальний. Тяжко сьогодні говорити про смерть. Тяжко здобутися на грандіозну нашу з вами віру в Воскресіння, але без цієї віри сьогодні день був би інакший. Навіть сонце, яке останньо засвітило Дмитрові на його обличчя, його вічі, не було би так радісним, як воно є, якби не віра у його і наше колись Воскресіння. Не хочу повторювати багато раз мовлену фразу, цитовану фразу Святого Письма, що немає більшої любові, як віддати життя своє за друзів. Бо воно написано на хресті Крутянця. І так не випадково. Може з його похорону, може з його подвигу. З його відважної смерті починається тут, на Аскольдовій могилі, своєрідний пантеон героїв. Бо він почався ще від того часу, коли захоронили тут
гуртянці, коли захоронили відважного українця з Америки. Тепер Дмитро продовжує цей страшний для нас список. Моліться, щоб не гинули наші діти. Оцей золотий фонд української держави. Моліться, щоб Господь захистив наших хлопців у цій страшній війні. Щоб більше ми не оплакували своїх дітей, своїх синів і внуків. Моліться, щоб Бог став нашою перемогою і нашим захистом. Моліться, щоб кожен з нас жив не для себе самого, а для Бога. Бо кожен з нас є носієм Божого вогню, є часточкою Бога, є Його братом. Моліться, щоб Бог дав нам силу тої великої єдності, яка буде перемогою України над всіх, хто бажає нам зла. Тому наша молитва зі святими. Віримо, що Бог порахував йому за цю відвагу, за святість. Віримо, що Бог простив йому всякі прогріхи і прийме його в свої обійми, у свою радість, у свій спокій, у вічне благословенне життя.